малому залі Смілянського міськвиконкому привітали з новорічними та різдвяними святами маленьких смілян. Дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу та в прийомних сім'ях. Дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, дітей, батьки яких загинули під час війни. Шановні дітки, ми дуже раді вас вітати сьогодні в цьому залі. І незважаючи на той складний час, в якому ми живемо, все рівно ми раді, що ви здорові, що ви щасливі, що ви доглянуті в ваших родинах. Бачимо прекрасних, усміхнених вас, ваших батьків, і це вселяє нам надію в те, що все у нас дуже буде добре. І добро переможе, правда переможе, і все буде Україна. Хотів би, перш за все, привітати дітей з вчорашнім святом Миколая Чудотворця, наступаючим Різдвом, з Новим роком, побажати вам всім миру, добра, злагоди, перемоги якнайскоріше в нашій державі. І подякувати вашим батькам, які сьогодні опікуються вами. Я дякую, що є в нас такі люди в нашій Смілі, які дійсно віддають частинку свого життя вам сьогодні тут присутнім. Тому всіляких вам гараздів, ми вас всіх вітаємо. Кожному сьогодні дитина отримає солодкий подарунок, а батьки отримають такі набори. Скажімо так, для батьків. Всього в заходах взяли участь 65 дітей з 22 родин. Діти отримали солодкі подарунки з рук міського голови. Особливо всім сподобалось спільне фотографування на згадку про зустріч. Турбота про дітей незахищених категорій є одним з основних напрямків роботи міської влади, зазначив Сергій Ананко. Також слова подяки були сказані батькам та опікунам за виховання маленьких смілян. Загалом 150 подарунків та 150 харчових наборів буде вручено категорійним родинам з дітьми до новорічно-різдвяних свят.